одинокого лебедя побачили сміляни біля містка на узбіччі вулиці Богдана Хмельницького вранці 18 листопада. Багато хто почав обривати телефони місцевих зоозахисників. А вже після обіду смілянка Людмила Мартиненко виклала відео і фотозвіт, що лебедя врятовано. Все, несем лебедя на постійне місце жительства, знайшли коло річки Шевченко, біля церкви. Несем його на постійне місце жительства на зиму до наших курачок. Пішли. Далі пані Людмила продемонструвала, де саме буде зимувати цей білий красень. Ну от, тут буде жити. Так, а ви не розділились, в чому причина? Потім будемо жити, зимувати. У коментарях під цим постом пані Людмилі написали багато слів подяки за таке чуйне ставлення до птаха. Вона відповіла, що це вже у неї не перший досвід догляду за лебедями. Зараз було завдання пернатого забрати з вулиці, далі за ним будуть спостерігати. І за потреби покажуть ветлікарю.